Привіт усім, хто завітав на мій канал. Запрошую вас в своє нове відео і розпочинаю його сьогодні з цього, що хочу поскладати всі іграшки Крестянка, тому що все змішано, багато конструкторів, багато інших частинок від інших іграшок просто скинуто, так сказати, до одного мішка, і я це все хочу порозкладати, як воно повинно бути. Ті конструктори більші до більших, менші до менших, далі різні такі частинки від інших іграшок, щоб також при купці лежали. Ну і в загальному щодо малювання, чи що книжечки якісь, все, щоб було не в одній купі поскидано, а все було розділено, і потім, коли будемо хотіти з ним побавитись, чи він собі буде хотіти щось взяти, щоб це просто одне одному відповідало і можна було швидше знайти. Все буде при купці. І, звичайно, ті іграшки, які були брудними, інколи він сочок міг там пролити, або чай, або ручки були в шоколаді. Тож я вирішила ті іграшки ще раз перемити. Уже за камерою мені трошки часу зайнялося, тому що поки я це все порозпреділяла, пошукала, помила ті іграшки, тож часу в мене пішло, але зате буде вже порядок. Також там помила вже, де іграшки стояли, цей кутик, і їх поскладали. Крестяник ходить до садочку, тож протягом дня вже ніхто їх так не розкидає, але ще коли приходить із садочку, то може взяти там якусь іграшку, яка його зацікавить, але, звичайно, ми йому говоримо, щоб він це все поскладав на місце, тому що потім неможливо буде знайти. В більшості випадків він це все складає, але інколи трапляється, що може просто будь-де положити. Ну, все ще потрібно контролювати, звичайно. І якщо це відразу не контролюється, то потім важко знайти щось одне і друге, щоб воно було пов'язане між собою. А в загальному, коли він приходить з цього садочку, то він любить такі креативні, можна сказати, ігри. Окремо можемо ми йому давати такі мозаїку, таку він вміє складати. Уже різні, там чи качечка є, чи метелики, такі мозаїчні, кольорові голки, можна так сказати. Ну, але це не голки, це таке спеціальні для дітей, щоб вони могли собі укладати. Також любить пазл складати дуже, пластиліну бавитися, щось ліпити. І ми йому також допомагаємо олівцями малювати, дуже любить писати навіть самою ручкою. Ось, і також він цим зацікавлений, просить допомогти йому писати або допомогти йому малювати. Ось, тож такими більш, можна сказати, креативними іграми він любить займатися, ніж бавитися в цьому куточку ось цими такими дрібними іграшками, які там є. І сьогодні у нас дуже хороша погода, тепло, сонячно, вирішила також помити вікна, тому що протягом літа у мене дійсно не було часу, не було сил мити вікна. І тож вирішила їх зараз помити, мила ще весною, в травні, не пам'ятаю точно коли. І так і думаю, що ні, потрібно помити, бо вони дійсно вже були такі захляпані, що просто неможливо було через них дивитись, коли особливо засвітило сонечко, було дуже видно цей бруд. Тож вирішила все гарно помити, швидко все миється, адже мию тим карчером для вікон, який вже вам показувала не раз. Він швиденько справляється зі своєю роботою, не потрібно багато зусиль витрачати. Все позбирає, весь бруд залишиться лише протерти по швах, по кутах, і інколи можна протерти ще посередині вікна, якщо там посередині може щось залишитись. А в загальному дуже легко все миється, тож швиденько вікна я сьогодні помила. Ну, взагалі, пішло у мене на миття вікон 2,5 години. Не знаю, чи це так швиденько, але, напевно, якби мила вручну це все, витирала, протирала, то пішло б набагато більше. Тим більше, що і підвіконники потрібно повитирати, і також і павутиння було, могла я позмітати, ось це все, прополоскати цю ганчірку вже кілька разів. Тож, думаю, що все-таки до миття скла, то оцей пилосос, то він є дуже хорошим. На протязі літа, звичайно, витирала вікна деякі, наприклад, в ванній кімнаті я витирала і мила, тому що воно пітніє, особливо всередині, і по боках залишається також такий бруд, потрібно його частіше мити.
Тож, навіть не враховуючи того, що вікна відкриваються, все рівно в ванній кімнаті мила, також вікно на балкон мила, тому що крисяник любить там і свої відбитки ручок залишити і так далі. Або на вікно інколи його давали, щоб він подивився, тому що там міг трактор їхати і йому це було цікаво. Тож, звичайно, час від часу деякі вікна промивала, але не так, як то сказати, генерально, як потрібно було б. Також мені б хотілося випрати уже тюль, тому що висить вона від літа. Я влітку її вісила, чи червні, чи в липні. Ось, тож мені хотілося б її також випрати, але вирішила сьогодні цього не робити, тому що ближче до листопада, можливо, на початку, в першій половині навіть листопада, буду змінювати тюль на таку довгу до самої підлоги і вже на цю тюль буду чіпляти гірлянди, освітлення. І листопад – це такий місяць, він вже такий темний, можна сказати, дуже швидко темніє, і вранці ось так темно, і ввечері теж. Ось така осіння темна пора і гірлянди в листопаді дуже мені так асоціюються вже з такою теплотою, з якимось приходом новорічних свят, тож вирішила поки що нічого не знімати, не робити, а вже в листопаді буду зміняти цю тюль і будемо далі вже прикрашати помаленьку дім до наших різдвяних свят. Розсадила сьогодні свою клубніку, уже позбирала, та яка в мене була вже червона, що в мене тут залишалася, така дуже дрібненька. Ось. І попідливала, тут вона вже трішки сохне, але дуже багато є квіточок. Ось цей нижній ряд, який я вам показувала швидше, говорила, що він буде другий раз клубніку давати, точніше, от ті два ряди перші. Вони давали клубніку перший раз, і це вже другий раз вони у мене дають клубніку. А нижній ряд – це були оригінальні кущики, які перший раз не давали клубніку, а ось тепер вони дуже почали цвісти. Квітну, можете бачити, скільки тут є ягід. Ось, дуже багато всього, пізно квітнуть, але дають клубнічку. І я їх пересадила сьогодні. Позбирала корінці такі кращі і тут горщики посадили. Тут в мене один горщик, тут другий горщик. А далі в мене був тут третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. 11 горщиків посадила. Не знаю, чи все прийметься, тому що не завжди приймається. Інколи потрібно, інколи буває, що 2-3 горщики нічого не приймається. Тож пересадила. Далі подивлюся, якщо буде така можливість, то можна буде ще насадити. Є ще багато таких різних вусиків, можна їх пообривати і пересадити. Зайняла ще ось цим своїм вазонком домашнім. Він у мене якось почав чи хворіти, чи що, листя дуже почалось псуватися. Мені здається, що там якась навіть комашка завелась уже. Тут вирішила пообрізати. Ось ці гілочки, вони мають корінці, поставлю їх в воду і можна буде потім цей вазонок розсадити. Не знаю, чи цей вазонок ще приживеться. Взагалі я його також пересадила в іншу землю, в нову землю. Думаю, що може ще відживе. Ну і все сухе я повідрізала, щоб воно йому не заважало. Також ці гілочки, щоб не тягнули з нього сили. І ось стільки всього мені довелося з нього вичистити. Ну, подивимось, як він далі буде рости. І сьогодні буду тестувати універсальний відбілювач від фірми Amway Home Essay 8. У формулі цього потужного відбілювального засобу замість хлору використано кисневий відбілювач. Тому він очищає і при цьому не робить кольори тьмяними. Універсальний відбілювач Essay 8 ефективно видаляє усі види органічних плям та неприємні запахи з різноманітних видів текстилю по всьому дому, в тому числі з килимів. Його можна застосовувати для очищення стиків кахлів і кухонних стільниць, вкритих ізоляційним розчином, душових кабін, мийок і раковин, дерев'яних стільниць, цементних покриттів, смітників, сміттєвих баків, акваріумів, парканів, навісів. Для очищення одягу, килимів, видаляє плями від кави, вина, соків і сліди від домашніх тварин, чайників, кухлів, посуди сималі, не містить фосфатів, хлору, барників, ЕДТК або НТК. Усі інгредієнти розкладаються мікроорганізмами.
Кисневий відбілювач видаляє плями, робить біле білосніжним і безпечно очищує кольорові тканини. А де можна замовити цей відбілювач, залишу внизу під відео посилання. Обов'язково переходіть та замовляйте. Приготувала я тут ось такі речі, які в мене є з плямами, і хочу їх замочити в цьому відбілювачі. В кінці подивимося, який буде результат. Покажу вам також, тут у мене є така жовта ганчірка, якою я витираю столи кухні. Ось, і тут видно, що є темна пляма, плюс тут також є плями, але камера не передає цих плям так. Буду її замочувати. Далі в мене рушнички з юзку, якими я користуюсь щодня. У мене їх є досить багато. Тут також є плями, які не повідпирались. Ось. Також вирішила я їх замочити, повідпирати ці плями. Тут наступний рушничок у мене. Також видно, що ось такі некрасиві плями тут позалишалися. В загальному цієї сторони теж є. Тут є, не знаю, навіть така червона якась пляма від чогось. Випрала я. Вони в загальному випрані, були навіть поскладені, але не випрались. Далі показую вам свою піжаму. В цій піжамі я вже давно не спала, напевно рік. І, чесно кажучи, вона у мене пожовтіла. Білий колір був, такий красивий. Тут вона внизу така трішки біліша, а от де резинка, дуже пожовтіла. Покажу вам зараз при іншому світлі, тому що тут майже не видно нічого. Ось, і що ще приготувала, так це звичайний ось такий рушник, куди ми витираємо руки. Наш крестьянник не завжди їх добре помиє, повитирає до рушника, і ось тут є від шоколаду плями. Тут взагалі не знаю від всього, що він їсть, він тут все витирає, можете бачити, які тут є плями, жовті, чорні. Ну, тобто, хочу також його замочити. Прийшла сюди при іншому світлі показати вам свою піжаму. Тут можете бачити, що є ось такі жовті плями. Тут біліше, а тут вже дуже жовте, навіть ось тут. Та рукави також видно, що дуже жовте зробилось. Що ти, Крістянчу, робиш? Бах! Угу. І тут також жовтизна вийшла всюди. І тут в мене дуже-дуже жовта піжама зробилась. Внизу вона біліша. Ось якось так іде. А далі йде дуже жовтоватий такий колір, некрасивий колір. Тому що біленькі кольори, якщо вони лежать і довго їх не прати, вони самі по собі жовтіють. Це вже не перший раз в мене. Так потрібно час від часу їх також перепирати, тому що дуже видно, ну, некрасиво. Ось тут також такий жовтий колір. І те саме у мене є на моїх шортах до піжамки. Тут навіть якісь плями ще залишились. Ось і тут також є ось жовтовата пляма. Тут є, тут світленькі вже. І резинка дуже пожовтіла. Ось довкола резинки, де також можете бачити, як я жовтий. Найкраще замочувати від 60 і більше градусів. Так активний відбілювач краще і активніше працює. Наливаю гарячої води, також додаю відбілювач. Додаю його стільки, скільки сказано на упаковці, в залежності від того, скільки літрів води. Це у мене ручне замочування, для машинки інші пропорції. Тобто вже самі дивимося, що нам потрібно. Відбілювач також добре відбілює посуду. Якщо біленька посуда всередині з нальотом, пожовтіла або від чаю, від кави, часом не відмивається в машинці, то можна залити ось цей відбілювач і ним прекрасно все відбілюється. Тобто замочити будь-яку посуду в тазику чи в будь-якій мисці і також все буде біленьким. Хочу вам показати на прикладі свої чистки для овочів, як завжди. По боках, по кутах набивається ось це все, яке неможливо відмити, ось цей бруд. Ці я не так часто користувалась, вона не є аж настільки брудною, але бачите, що є брудна. Ця чистка в мене також і овочі нею чистимо, також для яблук. Тут також все понабивалось, вона вже дуже давно не мита. Також буду вам показувати приклад на ній, як гарно все повідмивається. Ну і, звичайно, ось така звичайна очищувач такий для овочів. Він, я ним постійно користуюсь, кожного дня, коли готую їжу, можете бачити також, наскільки він брудний. Неможливо позаходити ось до серединки, щоб тут все почистити, тут гостре. Можливо, потрібно користувати щіточкою, але все одно все жовтіє. Тож зараз також буду це все замочувати.
Наливаю в миску води, вкладаю туди ті прибори, які хочу відбілити, і також засипаю відбілювача. І все, залишаю, щоб вони відбілювались. І тут буквально 5 хвилин хочу вам показати результат. Результат уже видно. Бачите, як сам брудь відходить, сам по собі відходить. Нічим я не відчищаю, він просто сам відходить. Як бачите, ось тут просто доведеться прополоскати. Блистить, все гарно повідмивалось. Я вже задоволена результатом. Ось дійсно, вже все чистеньке. Тут також видно, що сам бруд відходить, він просто поверх ось цього очищувача залишився, і якщо пополоскати, то тут вже нічого не буде. Все блистить, все прекрасно дійсно відмивається, просто на очах це все відходить за лічені хвилини. Також замочила грибінець свій. Він не був аж настільки брудний, не скажу, просто хотіла собі поекспериментувати чи лише з посудою і з одягом. І то також можна бачити, що ось цей бруд, який був всередині, він також ось вже виходить наверх. Все повиходило і потрібно буде лише прополоскати. Приготувала собі щіточку, думала, що все-таки по боках доведеться ще повідчищати щось, але ні, взагалі вона мені не знадобилась. Показую вам результат. Все по боках також гарно повідмивалось, блистить і біленьке залишилось білосніжним. Хочу вам показати результат цього одягу. Отже, тут у мене сорочка чоловіка, вона просто білосніжно-біла стала. Так само, як і ось ці футболочки мого сина, вони також дуже і дуже білесенькими зробились, тому що попередні були дуже жовтими. Все повідбілювалось прекрасно. Далі, тут правила шорти крестьянка, вони також білесенькі. Піжама, яку вам показувала, що резинка тут була жовтенькою, також було жовте ось тут на рукавах. Подивіться, яке воно все білосніжне. Взагалі немає ніяких слідів, що тут щось було жовте, все повідбілювалось. Був тут комір також жовтуватий, все білесеньке, просто білосніжне, як нове. Рушничок, який я вам показувала, що крестьяник витрає в нього ручки. Матеріал сам по собі таки є сіруватий, але плям взагалі ніяких немає. Далі переходжу на кухонні рушнички. Показувала вам плями, навіть не пам'ятаю, в якій стороні їх вони були, тому що їх взагалі немає. Білосніжні, вони просто стали білосніжними, були жовтуватими. Таке враження, що вони ще білосніжніші стали, ніж як я купувала в Юску. Немає жодної плямки. Один рушничок, тут є другий рушничок. Пообривала виноград вже. У нас досить цього року він мав великі грона, також був солодкий і соку також було багато. Минулого року взагалі не було винограду, він молодий і цього року він вперше зародив. Тож вийшло неповних 4 літри цього соку, вирішила закрутити лише чистий сік, а наступного року, якщо його буде більше, то можна буде вже помішати також яблучний сік і виноградний разом змішати і також закрутити в слоїки. Сік не чистий, він з мусом, відійшли лише камінці і ось ця шкірка, а мус і сам сік залишились, тому закрутила ось так, як є. І заливаю звичайні слоїки помиті, ставлю ще стерилізувати на 15 хвилин в духовку, перевертаю, поки вони вистигнуть, і тоді вже можна буде перевертати назад і винести в холодне місце. Дорогі друзі, відео підійшло до кінця. Якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь. Буду вам вдячна за підтримку мого каналу, за підписку, лайк, також ваші коментарі. Бажаю вам всього найкращого, мирного неба над головою, здоров'ячка, бережіть себе і своїх близьких. А ми з вами зустрінемось уже в наступному відео. До зустрічі і дякую за перегляд. Па-па!